Рада міністрів Європейського Союзу із закордонних справ невдовзі проведе засідання в Києві, аби на місці ознайомитися з ситуацією в Україні. Про це глава дипломатії ЄС Жозеп Борель повідомив під час прес-конференції в Нью-Йорку за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ ЄС 19 вересня. Втім, конкретні дати зустрічі не назвав. Раніше італійське видання ANSA із посиланням на джерела повідомляло, що наступне засідання Ради Європейського Союзу із закордонних справ відбудеться у Києві на початку жовтня. Голова Комітету з питань інтеграції України до ЄС Івана Климпуш-Цинцадзе виступила на засіданні голів КОСАК у Мадриді. КОСАК – це конференція комітетів з європейських справ країн-членів Європейського Союзу та з європейської інтеграції країн-партнерів та країн-кандидатів на вступ до ЄС. Зустріч голів КОСАК відбулася в рамках парламентського виміру головування Іспанії у Європейському Союзі. Детальніше про це далі поговоримо з Іваною Климпуш-Цинцадзе особисто. Вона доєдналася до нашої студії. Вітаю вас. Добрий день. Тож, власне, хотіли поговорити детальніше про виступ. Які меседжі важливо було донести учасникам цього засідання? Ну, я просто хотіла би почати з того, що це дійсно є той майданчик, парламентський майданчик, через який ми маємо дуже тісну взаємодію з усіма країнами-членами Європейського Союзу і, власне, країнами-партнерками і країнами-кандидатками. І для нас принципово важливо, що іспанське головування також винесло питання спротиву Україні в цій війні і питання подальшої допомоги Україні в Європі в фокус цього засідання. І тому я мала можливість мати таку серйозну, ґрунтовну презентацію. І, напевно, головним меседжем було те, щоб наші колеги не втомлювалися від війни. Тому що бачу зараз такий певний ризик того, що, на жаль, українські новини про той біль, про ті страждання, про той спротив, який ми тут маємо, вони перестали бути головними новинами на екранах телебачення, на шпальтах газет. І, на жаль, не маємо, знаєте, попри те, що ми маємо серйозну підтримку країн Європейського Союзу, але десь певною мірою є відчуття того, що ми досягли певного плато, і нам потрібен зараз далі додатковий поштовх для того, щоб ця підтримка далі збільшувалася, в тому числі і військова підтримка, і фінансова підтримка, гуманітарна підтримка, яка є для нас критичною. І ось я кілька разів наголошувала на тому, що нам необхідно, щоб ми реалізували три пріоритети. Це те, щоб вони не просто продовжували допомагати Україні допоки потрібно, а щоб допомагали Україні перемогти. По-друге, щоб були готові залучитися до нашого відновлення. І по-третє, а може і по-перше, щоб допомогли нам трансформуватися, щоб якомога швидше пройти шлях до нашого членства і в НАТО, і в Європейському Союзі. Ну, ось з такими акцентами було моє звернення. Хотіла би звернути увагу, що більшість тих представників, керівників комітетів, які були там на цьому засіданні, вони однозначно є нашими, такими, якщо хочете, адвокатами і лобістами в своїх країнах, і вони чітко розуміють, що і санкції потрібно посилювати, і що потрібно закрити ті дірки, які є в санкційних політиках, і що потрібно нарощувати надання зброї Україні, і що пришвидшити потрібно цей період від ухвалення рішення до надання тієї чи іншого виду зброї. І це дуже важливо, але, на жаль, також є певні голоси від окремих колег, які навіть публічно починають закликати до перемовин, до якогось такого перемир'я, і чомусь продовжують вірити в те, що з Росією можливо про щось домовитися, і що не потрібно на неї так однозначно тиснути для того, щоб вона просто забралася з нашої землі і повернулася до поваги до міжнародного права. І тому деколи ці, знаєте, такі перепалки, вони були досить емоційними, в тому числі і під час вже дебатів на цьому засіданні. Такі меседжі, вони не впливають на шлях України до вступу до Європейського Союзу? Чи часто вони лунають? Чи зберігається ця єдність щодо вступу України до ЄС? Ви знаєте, на даний момент ми точно маємо політичну волю з боку наших партнерів стосовно того, щоб на основі, ми сподіваємося, позитивного
позитивної оцінки і позитивної рекомендації Європейської комісії, якої ми очікуємо в кінці жовтня, щоб Європейська Рада ухвалила в грудні рішення про відкриття перемовин про членство. Але очевидно, що ми з вами теж маємо собі віддавати звіт цілковито в тому, що цей процес не може бути таким стрибком. Він не може бути йти карколомними кроками, і ми не маємо обманювати українське суспільство і не маємо заявляти про те, що ми за 2 роки будемо членами Європейського Союзу. Це неможливо. І потрібно чітко розуміти, що обсяг завдань, які нам доведеться зробити, він надзвичайно обширний. І це потребує серйозної мобілізації, в тому числі і людського ресурсу, і фінансового ресурсу. І про це може йтися під час перемовин про членство. По-перше, про те, як, в який спосіб, коли ми впровадимо ті чи інші правила, норми, дії, прямої дії законів Європейського Союзу. А по-друге, на який додатковий фінансовий ресурс ми можемо розраховувати, щоб, скажімо, складні сфери, вони нам допомогли трансформувати. Тому що десь нам потрібна буде додаткова така фінансова підтримка для цілих галузей, десь потрібно будуть, можливо, якісь перехідні періоди, про які ми маємо домовитися. Але ми маємо усвідомлювати, а це є помилка багатьох моїх колег, які вважають, що перемовини – це про те, що нам, які частини європейського права нам подобаються, ми ті будемо робити. І домовимося під час перемовин, що частину європейського права ми просто не будемо виконувати. Так це не про це перемовини. Таких перемовин не буває, якщо ми реально націлені на членство в Європейському Союзі. Нам є про що вчитися і багато з колег дуже тверезо, дуже, скажімо, чітко формулюють, що вони готові допомагати, що вони готові вкладатися в нашу трансформацію, але це також потребує нашої щирості не виключно гасел, а нашої відданості справжній і складній роботі, подекуди дуже складній роботі, яка стоїть перед нами на цьому шляху. Ви згадували і під час виступу на засіданні про те, що Україна зосереджена на виконанні 7 умов щодо вступу до ЄС. На якому ми зараз етапі? Які прогнози щодо вступу, якщо говорити у контексті року? Буквально зараз відбуватимуться додаткові голосування ближчими днями в Раді стосовно частини тих законів, які мали би допомогти нам виконати ці 7 пунктів. На жаль, знаєте, от Верховна Рада України не завжди з першого разу виконує те, що від неї очікують. І мені прикро, що колеги далеко не завжди прислухаються до того, коли ми пропонуємо якісь рішення. Але, пані Івано, чи вдасться це змінити цю ситуацію, на вашу думку, якщо говорити в довгостроковій перспективі? Просто, на жаль, небагато ефірного часу залишається, то щоб розуміти, чи можливо виправити цю ситуацію? Цю ситуацію можливо виправити, якщо суспільство буде тримати підзвітним усі гілки влади, і виконавчу владу, і українську, і законодавчу владу, і це тоді нам обов'язково все вдасться. Тоді будемо обов'язково стежити і висвітлювати цей процес. Дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Івана Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до ЄС, була з нами на прямому зв'язку.